Приводити стрілки годинника запропонував Бенджамін Франклін майже 300 років тому. Однак вперше на літній час задля економії електроенергії перейшли у Великобританії, а згодом у Німеччині лише на початку минулого століття. Нині цю ідею підтримують у понад сотні країн світу. В Україні ж свого часу довкола цього питання почали точитись дискусії. Припинити таку собі гру з часом востаннє хотіли у 2011-му. Утім, через те, що більшість європейських країн стрілки таки переводять, то напередодні Єврочемпіонату з футболу українці вкотре перейшли на літній час, а будь-які розмови з цього приводу припинили. Тим же, кому справді важко перелаштуватись на новий режим, медики радять починати звикати до переходу на літній час за 2-3 тижні до переведення годинників, аби зменшити можливий стрес для організму. Безумовно, зміна пор року впливає вже на стан будь-якої людини. В принципі, намагалися з давніх часів узгодити якимось чином поділ доби залежно від пори року. Щодо впливу на здоров'я, логіка підказує, що просто треба за деякий час до переведення годинників починати раніше лягати і раніше вставати, для того, щоб це була якась адаптація протягом кількох тижнів, а не одразу, якби одна година випадала з життя людей. Надія Куреляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.